Консервувати чи ні? Стратегічний запас на зиму кожен для себе визначає сам. У когось це армія банок з огірками, помідорами, в інших – спожиті за літо-осінь природні вітаміни. Я не консервую, в мене нема можливості її зберігати де. Ви зараз свіжим об'їдаєтесь? Я об'їдаюсь, бо мені треба набратися вітамінів. Я не консервую нічого, абсолютно. Чому? Ну, тому що це не корисно. Лікарі цього не рекомендують. І я сама знаю, що це не корисно. У мене є своя дача, і я консервую своєї дачі. І за тиждень в мене будуть свої помідори. Я тільки купляю тепер, щоб з'їсти. А за тиждень в мене гарні сорти помідорів, і я буду мати. І огірки закриваю свої, і цибуля, і часник. Робила з абрикосів, то свої абрикоси. З ягодів зробила в своєму соці. Що? Варення робила з яблук. Ще хочу з сливи, в мене є сливи, такі, аж гілля поламалися, такі сильні сливи. Пані Мирослава консервує, бо власні овочі та фрукти вирощує. Банки, кришки, спеції чи тим паче цукор – дорогі. Якби ще й городину купувала, то й зовсім було б невигідно. Продавці заспокоюють, цьогорічні ціни вже доступні. І товару не бракує. Для варення саме час. Абрикоси того року багато є. Вон по 4, по 5, по 6 бери, скільки хочеш. Було таке, що було 30 машин, 40 машин було з абрикосами. Так що наїлися того року абрикосів. Всього. Клубніка теж була непогана, можна було закрити багато. Що вишні, трошки була проблема з вишнями. Але нічого. А от з городиною продавці радять почекати. Тепличні огірки дорожчають, проте решта овочів з кожним днем дешевші. Той перець, якщо буде все добре, погода буде дозволяти, то буде і по 10 може бути, і ще дешевше. На той перець теж після в неділю було 8 гривень, сьогодні вже 6. До осені, кажуть на ринку, ціни на овочі можуть знизитись вдвічі, а то й більше.